У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про стосунки на відстані у час війни. Коли твій коханий у війську, далеко від тебе, від родини, не просто справлятися з емоціями. Треба навчитися розуміти та приймати ті зміни, що відбуваються у ваших стосунках, підтримувати коханого, не руйнуючи при цьому себе. Поради від нашої експертки почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні понеділок, 21 жовтня, і це 971 доба нашого героїчного спротиву повномасштабної агресії Росії. Психологічна підтримка жінок, які чекають коханих з війни – один з важливих напрямків роботи Центру реадаптації та реабілітації «Ярміс». Третій рік групи підтримки Центру працюють за програмою «5 кроків резилієнтності в парах». Проєкт «Стійка родина. Сильна країна» реалізується за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Можливістю безоплатно отримати психологічну допомогу вже скористалося більше 100 жінок з різних куточків України. Серед них і Вікторія. У лютому 2023 року чоловік Вікторії став до лав ЗСУ. І жінка відчула, що не може самостійно психологічно справитися з неприйняттям ситуації. Як давати раду емоціям, навчилася саме завдяки психологам і учасникам групи підтримки. Почуємо Вікторію. Дуже багато, в принципі, спільних таких переживань. Воно, тобі здається, що в тебе така ситуація, а виходить, що насамперед ти не один. І ти відчуваєш цю, знаєте, єдність, що ти розумієш, що ти не один полі воїн, і, в принципі, ті самі емоції, ті самі переживання переживають інші. Що дуже складно пояснити людині, котрої чи брат або чоловік не воює, просто всіх така загальна думка, ну, там, тримайся, все буде добре, але ж тобі це не допомагає. Тобто, у тебе такий спектр і калейдоскоп емоцій, ти хочеш поділитися, тоді кажуть, ну ти дуже типу, приймаєш близько до серця, а тобі хочеться виговоритись чи там просто, як кажуть, поплакатись чи викричитись. Ну, я зрозумію, такі люди, які, як кажуть, задіняться. Як довго ви відвідували таку групу підтримки? Відвідувала десь, ну, місяця. Це була програма 2 місяці, так. Вам допомогло? Так, допомогло, ну і допомагаю, в принципі, я приймала учні цієї весни, то, в принципі, дуже це допомагає, морально, ну, підтримує, збиратися, розставити, як кажуть, по полицям. Наразі триває набір у групи підтримки, які розпочнуть свою роботу 24 та 26 жовтня. Миколаївці можуть долучитися до проєкту онлайн та отримати необхідну психологічну допомогу. З нами на прямому зв'язку психотерапевтка, співавторка програми «5 кроків резилієнтності в парах», тренерка Марія Олійник. Марія, розкажіть, будь ласка, про ці групи підтримки, які Центр «Ярміс» проводить для всіх жінок, які чекають своїх коханих з війни. Ці наші групи підтримки дещо відрізняються від таких загальних, оскільки ми спрямовані на підтримку стосунку, і ми спрямовані на таку трошки підтримуючу функцію, трошки таку, можливо, освітню, аби допомогти парам виробити нові стратегії поведінки, коли є відстань, коли є війна, коли є нові виклики, з якими стикаються люди. Вони спрямовані на жінок, оскільки в нас жінки зазвичай чекають, так склалося. І відповідно ми так враховуємо різні аспекти, які стосуються стосунку і самої жінки, яка зараз в очікуванні, і того, що відбувається з її партнером, і того, що відбувається між ними зараз, в тому моменті, коли є війна, коли є відстань, як з тим дати раду в найкращий спосіб, на які, можливо, небезпеки можна очікувати, який ризик, як це оминути. Тобто ми так намагаємося додати трохи більше такої освітньої спрямування, освітньої мети, але також і підтримку самої жінки, її стану, її становище, нормалізації в тому, що в нас знаходиться. Дуже важливо те, що це є середовище людей, які проходять цей самий шлях, вони знаходяться на тому самому етапі, вони знаходяться в цій самій ситуації і дуже добре розуміють одне одного. І що теж цікаво, що дуже багато наших психологів, які проводять ці групи підтримки, вони також є партнерками, які чекають, або хтось з їхніх рідних також очікує. Тобто, знаєте, це така екосистема розуміння і такого трохи вирішення спільних задач, які виникають на цьому шляху.
Тобто психологи самі переживають практично ті ж емоції, які переживають їхні підопічні. Не всі, звичайно, але частина також. Не всі психологи є партнерками військових, але значна частина так. Ці групи підтримки, скільки зазвичай входить людей, і вони є сталими чи вони змінюються? Група, коли вже набирається, вона вже триває до кінця. В загальному це є 8 зустрічей. Саму періодичність визначає група. В середньому це раз на 2 тижні відбувається. І вже коли група зібралася, вона вже так до кінця і тримається. Вони не додаються. Ну, так від початку до кінця в певному такому процесі є. Ну, зазвичай це скільки людей в групу? Від 6 до 12 орієнтовно. Тобто це невеличкі групи. Як взагалі розкриваються жінки, які приходять в ці групи підтримки? Тому що ну не всім комфортно говорити про свої відчуття. Так. Власне, ми також врахували цей аспект, тому що кожен по-різному може реагувати на запитання і на теми, які виникають. Тому значну частину роботи може робити жінка сама. У нас для того є такі певні робочі зошити з задачами, з рефлексією, а частину обговорювати в групі. Але на загалом, знаєте, помітили, що така добра динаміка групи і така хороша підтримуюча атмосфера при хорошому супроводі нашого психолога дозволяє і розкрити тему, і поглибитися, і поділитися своїми переживаннями. Однак, якщо хтось не хоче цього робити, він може цього не робити, бо зробити це собі в самостійному форматі, з рефлексією, приділити цьому час і лише дати якісь такі, знаєте, вже загальні спостереження, якісь свої, не занурюючись в дуже особистий контекст. Тому що справді ви дуже так гарно зауважили, що багато питань є дуже такими особистими, вразливими, і ми з дуже такою великою уважністю підходимо до цієї вразливості. Наша програма має такі, знаєте, розрахована на 8 зустрічей, і якби ці зустрічі мають певну свою таку послідовність і логіку. Перша якби частина нашої програми присвячена власне дослідженню стосунку, як пара зійшлася, які були ресурси, цінності, які вони поділяють, так ми трошечки піднімаємо оці питання, потім обговорюємо ті виклики, які відбуваються з парами через війну, через відстань, через зміни партнера, через зміни партнерки. Якби ми досліджуємо, як ці зміни впливають на стосунок, як стосунок від цього змінюється, до чого можна бути готовим в тих змінах, знаєте. І тоді переходимо до третьої нашої частини, до такої, знаєте, зміцнення пари, як можна зробити, підтримувати стосунок, навіть якщо є така велика відстань, коли є виклики війни. Як можна підсилювати одне одного. І це якби така третя частина. І всі ці три частини, вони мають певну послідовність занять, певну послідовність задач, які ми досліджуємо. Там досить багато є таких задач, також завдань на ресурсність, коли як підтриматися самій жінці, коли вона чекає, коли вона є сама без партнера, з тими всіма задачами, які є, як справлятися з тим виснаженням, яка жінка отримує, як формувати свої кола підтримки, як готуватися до повернення партнера додому, так, щоб це було менш так складно, так як можна до цього бути готовим. Тобто наша програма має таку основну мету чи основну задачу зберегти стосунок, враховуючи всі ці непрості обставини, в яких ми є. Як ви бачите, по результатах уже проходження цих 5 кроків резильєнтності, який ефект є? Пари дійсно знаходять між собою цю гармонію? Ми мали відгуки від жінок, власне, тому що вони наша цільова аудиторія, це ті, для кого ми це працюємо і робимо цю програму. І дуже багато є таких гарних спостережень. І по тому, що було більш розуміння між партнерами, і було зрозуміння, чому партнер там на відпустки чи на якісь там короткі паузи поводиться, власне, так, а не інакше. Як можна, наприклад, підсилити стосунок, на що можна робити акцент стосунку. Дуже багато хто говорив про підсилення себе, про ресурсність. Тому результати в нас хороші, продовжують бути хороші вже другий рік цієї програми з добрими відгуками, і це так важливо наголосити. Це те, про що говорили жінки, і справді за цей період, коли ми маємо ці наші зустрічі, групи, ми теж бачимо динаміку зміни запиту. Коли на першому стосунку було на першому році було дуже багато запиту власне про чоловіка, про те, що з ним відбувається, про те, як бути йому підтримкою, то зараз дуже багато запиту про самопідтримку, про самотурботу, як можна себе підсилити, як можна так знаєте, додати собі трошки такої більше опори і впевненості для жінок. Так, ну звичайно, що будьмо відвертими, що ця робота над стосунком, коли є війна, коли є відстань, коли є всі ці непрості зміни, які є, все-таки це дуже велика робота.
робота жінки, і дуже важливо підсилювати себе і мати таке, знаєте, хороше коло, де можна це підтримку отримувати. І, власне, наші учасниці діляться, що вони отримують і таке підтримуюче коло, і багато розуміння. Я думаю, що це така важлива частина цієї роботи. Тобто от такі запити від партнерок, від відвідувачок, які приходять на ваші групи підтримки, за ці 3 роки війни повномасштабної вони змінилися, і ви це відчуваєте, так? Так, фокус трошки змінився, запит так, знаєте, стало дуже багато конкретного запиту, тобто більш конкретних запитань. Якщо на початку це було так більше, як справитися з тим всім, то зараз, ну, якби є такі більш конкретні питання, які спостерігаються в стосунку, які спостерігаються в отих зустрічах, які партнери між собою мають. Відповідно, там на групу приносяться такі, ну, гарні речі, з якими можна опрацьовувати. Вони є дуже багато для всіх об'єднуючі, багато хто там додає своє бачення, дівчата діляться своїм досвідом, тим, що у них працює, тим, що у них не працює, знаєте. І це теж підсилює одне одного. Тобто, що не я сама в цьому всьому, а є багато таких, як я, і ми разом можемо знайти хороші рішення на всі ці труднощі, які виникають. Зрозуміло, що війна продовжується, триває мобілізація. І що ви порекомендували дівчатам, жінкам, чоловіки, які зараз стають до лав Збройних сил України? Як підтримувати і його, і себе? Звичайно, знаєте, перш за все, я дуже часто про це кажу, що важливо підтримувати себе, тому що ми є, власне, ті, на кому тримається і сім'я, і стосунок, і те, що відбувається між нами. Тому точно треба дбати про свій ресурс, про своє відновлення в тому форматі, в якому є. Дуже важливо домовлятися про те, як ви комунікуєте, про те, як часто відписуєте, на які речі реагувати, бо це теж важливо. Важливо давати таку, знаєте, підсилювати відчуття життя і відчуття потрібності для свого партнера. Дуже важливо давати відчуття того, що є місце, де чекають, є місце, куди можна повертатися, бути такою, знаєте, підтримкою і такою, заради чого бути, знаєте, заради чого повертатися, заради чого воювати. Це важлива історія. Для стосунку дуже важливо є створювати певний спільний контекст, навіть коли є відстань. Так? Щось таке, що ви обоє можете робити одне для одного, якісь невеличкі такі традиції, короткі вітання, якісь хороші невеличкі сюрпризи одне одному, невеликі. Так? Ну і, звичайно, що є такі святі правила, як то кажуть, намагатися не з'ясовувати стосунків на відстані, особливо коли якісь там бойові задачі, намагатися там опрацьовувати, мати місце своєї підтримки, тому що очевидно, коли ти є на відстані, коли є війна, коли так багато небезпеки, дуже важливо давати собі раду зі своєю тривогою, вміти себе підтримати, мати хороше коло друзів чи рідних, чи когось, до кого можна прийти і це все також поговорити і отримати ту історію. Тому, як на мене, зараз важливо створювати ці спільні ініціативи, громадські ініціативи. Дуже багато також громада може робити і потім для реінтеграції воїнів, ветеранів, але також і для підтримки зараз сімей, де чоловіки служать, не лише, знаєте, якимись такими там формальними речами, але, власне, такими місцями, де можна прийти, де можна бути, де можна об'єднуватися. Бо спільнота – це зараз те, що нас врятує. Спільна ціль, спільна задача, підтримка одне одного. Як взагалі можна вберегти стосунки на відстані і ще під час війни? Тобто тут дуже багато факторів. Взагалі стосунки на відстані – дуже складна річ, а тут ще додається війна. Ви праві, це дуже складна задача, і, власне, тому ми підготували ще одну програму від нашого центру для того, щоб зробити ці стосунки, якби, знаєте, вже на двох зорієнтованих, не лише на жінок, а для обох партнерів, щоб, ну, якби зробити їх зміцнити, навчити говорити одне з одним, навчитися якби знижувати цей емоційність, реактивність, конфліктність, яка часом виникає. Стосунки на відстані зберігаються, коли справді є цінність цих стосунків і коли та цінність стосунку, якби, знаєте, підсилюється. Тому дуже важливо робити якісь ресурсні речі разом. Так? Не лише про якісь вирішення питань, вирішення проблем, хоча це також об'єднує розуміння спільного ворога. Я дуже часто наголошую і на групах, і на індивідуальних консультаціях, що завжди пам'ятайте, хто спільний ворог, бо ми часто, коли є в парі, на відстані маємо дуже багато претензій одне до одного, і хочеться і партнера звинуватити, і партнеру хочеться часто звинуватити нас в якісь речі. Але спільний ворог – це війна, спільний ворог – це русня, будемо називати речі своїми іменами, і збереження родини, збереження сім'ї – це ще одна перемога над нашими спільними ворогами.
І собі дуже важливо нагадувати, так, де цей спільний ворог і заради чого ми це робимо. Пам'ятати, зберігати цінні стосунки. Тут дуже допомагає спілкування, дуже допомагає контакт. Звичайно, що він буде специфічний, його потрібно адаптувати під відстань. Можна за це подякувати, знаєте, зв'язку, що можна і записувати повідомлення. Так, зараз і, такі нові технології дають можливість і присутності. Дають можливість, так, дають можливість присутності. Я дуже рекомендую парам придумувати свої невеличкі ритуали, там, на ранок, на вечір. Якісь, знаєте, такі кодові слова, які підтримують одне одного, якісь гарні речі, які допомагають. Тобто не лише обговорювати справи, не лише писати, як ти там живий чи не живий, що там в тебе, там ти ж як там діти, та? Але ще й також пам'ятати, що ви є ще партнером, є ще пара, і якби виділяти і на це невеличку частинку свого ресурсу, знаєте, от таке от. Тому дякуючи технологіям, можливості запису, голосовим повідомленням, відеоповідомленням, то цим треба користуватись. Якісь невеличкі по можливості передачі передавати, так, зберігати цей зв'язок і цю важливість одне одного. Це дуже допомагає, дуже підтримує по можливості. Ось важливо продовжувати спільне життя на відстані. Часто чуємо ми таку фразу. Як це можливо взагалі зробити, коли жінки зараз виконують функції чоловіка в родині? І от як це спільне життя його організувати? Ви знаєте, це таке дуже хороше питання, бо ми говоримо багато про змін чоловіків в часі війни, так, що їм потрібно там змінювати свої звички, побут, інші речі, але величезна зміна відбувається з партнеркою, де справді їй потрібно бути там, якби, особливо, якщо є діти, то і мамою, і батьком, і виконувати всі функції, знаєте, і робити дуже багато інших речей. Власне, тому і запит у нас там трошки перефокусувався, що на збереження саморесурсу трохи. Оце справді зараз багато лягає на плечі одного партнера, іншого партнера, і дуже виникає тут багато нерозуміння і можливо образи, і тому тут часто важливо нагадувати, так, чому це відбувається, що це провокує, як це давати собі раду, бо це допомагає таке заземлення і повернення себе. Продовжувати спільне життя разом тут, бачите, буде залежати від цінності пари і від того, як вони взагалі мали свій побут, на чому він був збудований. Можливо, якусь все одно функцію, частину роботи може мати навіть таку дистанційну, може мати чоловік. Якісь там обов'язки, якісь там можна виконувати дистанційно. Така, знаєте, присутність вдома. Можна робити якісь спільні речі, можна збирати. У мене нас була одна пара, яка збирала гроші на спільну мрію, відкрила собі банку, кожен потрошки цю банку відкладав для того, щоб мати якусь спільну мрію. Можна планувати життя після, та, що після перемоги ми, якщо для це є можливість і спроможність мати оце ми, так, в чому ж може бути це ми. В зустрічах, коли є можливість зустрітися, в які ви знаєте, спільних контактах, так, хто що робив, як це виглядало, спогади дуже допомагають. Фотографії спільні, які ви мали, коли зробили, їздили, зараз також з допомогою там технології ми можемо згадати, там, як цей день виглядав 10 років тому, 5 років тому, 3 роки тому, 2 роки тому, рік тому, та, де ви були, що, як цей спогад зараз для на вас впливає, про що би ви хотіли знову повернутися, так. Тобто тримати оцей контакт в тому форматі, в якому він і зараз можливий. Звичайно, що дуже залежно від того, як пара взагалі себе мала свої якісь ритуали і свої якісь звички до цього повномасштабного вторгнення. Як пара зараз має ці звички, чи вони можуть якось трансформуватися. Але, звичайно, що їх потрібно переглядати і виробляти ці нові звички, які будуть найкраще відповідати тому варіанту життя, який у них є зараз. Психотерапевтка, співавторка програми «5 кроків резилієнтності в парах», тренерка Марія Олійник була з нами на зв'язку. Говорили ми про психологічну підтримку жінок, які чекають коханих з війни. Реалізує проєкт «Центр реадаптації та реабілітації Ярміс». Цінуйте те, що маєте. Як сказала пані Марія, збережена родина – це ще одна перемога над ворогом. Росія може знищити наші будинки, але те, що всередині нас – ми не дамо зруйнувати. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.